І вітаємо знову вас. Розмова з цікавим гостем чекає на всіх глядачів М-студіо. Тож сьогодні хто у нас гостя? Навіть не один гість, а два гостя. Сьогодні до нас завітали Антон Копитін та всім відомий на Закарпатті Іван Пилипець. Yeah. Учасники «Голос України», але не про «Голос країни» сьогодні піде мова, а про фестиваль, який намічається у Закарпатті. Всім також відомий «Веселка над Тисою». Так, тому так, що так. Не вперше, а вже 12-й, так? Слава Богу, вже 12-й, тому, друзі, закарпатці, українці, наш яке дуже класне, феєричне шоу, я би сказав, це в неділю. В неділю буде гала-концерт, нагородження переможців і в рамках Дня міста Хуста. Тому у нас дуже серйозна, насичена програма. У суботу будуть пауерліфтери, обов'язково ви про них почуєте ще. А в неділю «Веселка над Тисою», гала-концерт. Я сподіваюся, що дасть нам Боженько гарну погоду, як і весь тиждень, обіцяють дощі, але є погода. Буде дощик, але після але нього думаю, веселка вийде. Після нього зійде веселка і всі будуть щасливі. Так, ну але детально так про сам фестиваль. В чому він полягає, скільки днів триватиме, гості, які завітають цьогоріч? Сьогодні всі заїжджають, сьогодні поселення, репетиції, а завтра зранку об 11 годині, коли приїде наш метр української пісні Іван Олександр Злотник. Ні, Іван тільки пів метра поки що. А тоді вже прийде метр і я думаю, що все буде добре. Ми починаємо об 11 годині півфінал фестивалю «Веселка над Тисою», а в суботу буде фінал, а в неділю гала-концерт. Тому все по плану. Антон Кум буде членом журі. Угу. Ось чи готові ви до такої відповідальної справи? Так. Не знаю, мені здається, що минулого року ми нормально провели цей так. час і в принципі, свої результати залишили, такий своєрідний вклад зробили в цей фестиваль. Але я точно знаю, що буде багато веселощів, буде багато цікаво, тож ми всі раді вітати будемо вас всіх на веселці. От ви сказали, ви вже минулого року були, так. А що вам запам'яталося? Мабуть, що гала-концерт був такий найяскравіший, тому що ми намагалися відібрати найбільш талановитих, найяскравіших людей туди, і мені здається, що було класне відкриття, були класні відкриття в нас на минулого року. Були люди, які вперше виходили на сцену. І ми сподіваємось, може і цього року їх так само зустрінемо. А цього року вони вже будуть переможцями. От бачите, так що так. Ну це справді мені здається такий фестиваль, який надає такого стимулу, щоб розвиватися і далі зростати, і щось для себе нового відшукувати. Розкажіть трошки про учасників. Так, я тільки хотів додати, Антона, що є багато фестивалів в Україні, вони є цікаві. Але, наприклад, є, може, 5-6 фестивалів, які справді, на які приходять самі сильні учасники з усієї України, вони між собою змагаються, і для них є величезним стимулом потрапити на той чи інший фестиваль. І потім ці всі діти є учасниками дитячого Євробачення, дорослого «Голосу України» і всіх тих програм, які люди дивляться в телевізорі. Тобто все починається із «Веселки над Тисою». Тому що весною все розквітає, нарцисове поле буяє, тому треба встигнути його видіти. А також ви вже сказали, що будуть і цього року зіркові гості. А моє питання всі ігнорують, я так розумію. Не дай Боже. Так я ж запитала про учасників. Учасники у нас географія дуже розширюється. Мене дуже вразило те, що з Івано-Франківської області дуже багато людей. Зазвичай, якщо відбувається фестиваль в якомусь регіоні, то звідти, напевно, інколи і найменше приходить учасників, бо всі хочуть потрапити із за меж області. І тут Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Київська, Харків, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, ну майже вся територія України охоплена. І, зокрема, учасники будуть з Румунії, Молдови, Грузії. Тому у нас є статус фестивалю «Веселка над Тисою» міжнародний. Ого, цікаво. Так. Та скільки часу це займе взагалі? Займе 4 дні, але підготовка триває півроку. Відсвяткували Івана Хрестителя, посвятили хати і пішли працювати до фестивалю. А як відбирали учасників? Люди присилали до нас заявки, ми прослуховували їхні пісні, і тоді ми з оргкомітетом радилися, кого запросити, кого ні, і запрошення відправляли всім учасникам. Щоб вони були нашими учасниками. А можна було якось по блату? Ні. У нас така тема не пройде. У нас, звісно, кумівство грає велику роль. От кум уже другий рік їздить, так? Кум вже їздить все життя. Але при цьому я бачив минулого року, що це було справді для мене дуже великим відкриттям, що навіть свої люди, ті, що були там і члени журі, якісь учасники, і вони не пропускали, якщо вони бачили, що вони були слабкіші за тих, хто був
Ні, все по-чесному. Все по-чесному. Ну, фестиваль, якщо чесно, відродився тоді, 12 років тому, коли я їздив як учасник на фестивалі, я відчував, що десь мене обманюють. Десь я, чому я перше місце, а не гран-прі, а чому я друге, а не перше місце. І завжди то відчуття боротьби здавалося, що хтось там щось мутить, щось крутить. Ну, є такі фестивалі, на жаль, в Україні. Особливо там, де тільки вручають дипломи за участь і здирають з дітей великі гроші. Є такі, а у нас все дуже по-чесному. Ви не здираєте гроші? Ні, у нас диплом все заміну, офіційно, все по-чесному, у нас ніякого хабарництва, ніхто не пройде, тільки найкращі нас приймають. Тому що це обличчя фестивалю, коли люди дивляться знизу на сцену, вже на гала-концерт і бачать, оця дитина справді зайняла перше місце. А ну, а якщо серйозно, то проплачувати участь потрібно чи ні? Так, у нас є в положенні закладено, що у нас є участь складає 1000 гривень для учасників фестивалю. Гроші, які потім використовуються для закупки подарунків для наших учасників. І у нас є, до речі, дуже класний приз, який називається $1000 для зйомку власного кліпу. То минулого року у нас був переможець Цино Балок з Ужгорода. Він є ромської національності, так просто ми йому ще пісню не написали. Але, ще пісню, але вже кліп є, так? Кліп ми зняли, так. У тебе та штука була на галасі країни. Кліп зняли, а ще пісню. Таке буває, так. А як з роками змінюється фестиваль? Ну, змінюється таким макаром, тому що приєднується дуже багато людей, які вірять, то справді той фестиваль, що він потрібен в нашому місті. Я дуже вдячний міському голові Кащуку Володимиру Павловичу, який вперше цього року ми об'єднали фестиваль разом з святкуванням Дня міст. Тобто буде так, як в всьому цивілізованому світі так і роблять, тому що за рахунок тих учасників, які гарні ми співаками, які через 2-3 роки стануть зірками української естради і світової, не треба платити тих всіх дуже дорогих Олегів, Вінників, Тіні, Карль теж. Ні, ну Тіну Карль треба, так? Ні, Тіну Карль не можна, тому що не кожному мужику по карману. Можна назбирати. Так. Тому ми стараємося розкручувати і показувати на фестивалі якраз молодих зірок, які є перспективними. Так, всі хочуть побачити Тіну Карелю, побачити Олега Винника, але це дуже великий кошт. А ну, це бюджетний так. Варіант. А у нас бюджетний варіант, тому ми виходимо з того, що є, подаримо пару дітям. О, як комусь зараз образливо, хто буде приймати участь, що вони бюджетний варіант. Ні, у нас будуть дуже гарні, до речі, подарунки. Гран-прі я вже сказав. Наприклад, лауреати перших премій всі отримують путівки в дитячий міжнародний центр «Артек», що в місті Києві, той, що був у Криму, тепер після окупації. Після деокупації, слухай, скоро Крим вернеться, знаєш. Пророцтво. Так, вернеться, Господи поможе. І він є в Києві, і ми всім учасникам перших премій даруємо путівки в «Артек» на 21 день. Це тому дуже мрії непогано. Здійснюються дитячі. Тобто скільки та ваших цих подарунків? Щось ви дуже багато перераховуєте. У нас кумовство, нам люди допомагають. Є добрі люди, які спонсорують, які роблять також свої внески. І за рахунок міської ради ми технічне забезпечення – це сцена, звук, світло, телеканали. Ви це не оплачуєте за комунальні гроші? Та дорогу оплачуєте. Ну, дуже цікаво, це справді. Ні, моя дружина мене завжди щипає в тому, коли починається підготовка до фестивалю, каже: коханий, удиви мене. І коли ти заробиш перші 5 гривень на фестивалі? Ну, такого ще не було. Так. Ну, потім півроку ми розраховуємося, тому люди добрі, дзвоніть, я на свадьбу ходжу. Ось для чого ми сьогодні тут зібралися? Ну, а якщо серйозно, ми ж про зіркових гостей так і не поговорили. Хто саме? Назвіть імена. Ну, тут зірковий гість вже один тут є сьогодні, прямо з поїзда на прямий ефір. І виступати, до речі, ви також будете? Ком буде також учасником? Виступати? Може. Ні, він буде член журі, буде на гала-концерті обов'язково виступати. Але тут мова йде про ще інших наших переможців. Це Шмагі, дуже відоме грузинське обличчя на території України. Він, його всі добре знають, люблять, він дуже класний співак. Він теж був у нас гран-прі колись на фестивалі. Це у нас приїжджає Ян Костирко, учасник телепроекту «Голос країни», там народна зірка. Він також член журі, заслужений артист України. Він уже буде співати. Ну і родзинкою у нас буде такий гурт, як «Толока», це з Кам'янець-Подільського, живий бенд. І буде у нас дуже класна співачка, переможниця 8-го сезону «Голосу країни» Олена Луценко.
на правах реклами. Ну, тобто з «Голос України» залучаєте максимально людей. Та так, бо вони не спорчені люди. Є із X-фактора Аліна Паш, якщо затримається після святкування Дня Буштина, я думаю, воно затягнеться на тиждень. І вона лишиться обов'язково вдома і буде співати. Завітає. Тобто досить багато. Але у нас найбільші зіркові гості – це наші учасники, чесне слово. Тут це навіть не обговорюється, тому що вони мають можливість спілкуватися з композиторами, продюсерами. Ігор Білик, мукачівський гарний композитор, поет. Потім у нас є Василь Кузан, який проживає вже у Трускавці, але він пише пісні дуже гарні для дітей, для дорослих. Потім Антон Копитін, Ян Костирко, Наталія Коваль, директор міжнародного фестивалю «Молода Галичина». І, звісно, це Олександр Злотник, котрий дивиться на тих дітей як потенційних майбутніх студентів чи коледжу, чи академії. Тепер стала вже муніципальна академія імені Глієр. Тому ми робимо велику справу, і мені це подобається, тому що діти йдуть високо піднятою головою, тому що того року було 50 учасників, цього вже 100. Так що на другий рік 200. А ніяких обмежень немає. Тренуйтеся, дівчата, приходьте співати. Та ми можемо. Ми прийдемо відпочивати. Ну, вона може виступати, я буду відпочивати. Добре. Так, ну подивимося, що ми там будемо робити. А я щось хотіла запитати, ви мене перебили, та я й забула. Ну добре, а у мене питання про ваше життя після «Голосу країни». Ну, моє життя таке, займаюся фестивалями, пишу закарпатські пісні, народжуємо активно дітей з дружиною, так що все нормально. А в тебе, Кумчику, що? Ну, ми вже встигли під час «Голосу» народити дітей нормально, так що ми намагаємося стриматися. Ми намагаємося стриматися, хоча постійно десь, чи то в статтях, чи то десь на телебаченні кажуть, що у нас четверо дітей, хоча нас троє насправді. Так що я сподіваюся, ти в Америку літаєш часто, це може бути. Добре, що телеканал вже транслюється Закарпаття. По всьому світу. Ну, а насправді реально багато концертів, реально багато виступів. У нас є класний проєкт. Я стався, щоб після «Голосу» мене запросили прийняти участь в мюзиклі всесвітньо відомому «Нотр-Дам де Парі». Я став одним з солістів цього мюзиклу. І ми... Священником. Священником, так. Щоб можна було благословити, сповідати. Так, все, що. І, коротше кажучи, ми з цим проєктом так само мандруємо дуже багато. І це справжній такий, ну, це та річ, яку я вкладаю душу, бо в нас дуже великий колектив. Якщо ми в Києві виступаємо, у нас більше 300 людей водночас знаходяться на сцені. Це величезний симфонічний оркестр, це хор величезний, і нас 7 солістів. А ну вже трошки, коли по інших містах, там трошки менший склад, у нас десь близько 100 людей, але ну все рівно це лишається таким величезним проєктом, який не соромно комусь показати, і взагалі це дуже приємно. Це світовий рівень. Так. Тобто ви повністю віддалися цій справі зараз? У мене своя програма, з якою я так само мандрую і в Україні, і по світу. Але це така велика частина, так само часу віддаю, от, власне, і багато проєкту. Часу займає. Дуже велика підготовка, тому що все у нас іде в оригіналі. Так, приблизно. Ні, Василька більше займає, бо вони вже там все у них накатано, у нас весь час якісь проблеми з'являються. Але є дуже багато людей, підприємців, хороших людей у Хусті, які побачили, що це все чесно, це все справедливо. Гроші витрачаються за призначенням. Тому люди довіряють, і я дуже радий, що ми робимо таку справу у Хусті, тому що я думаю, що я в Мукачеві, звісно, на каналі, але Хуст дуже стає такою творчою столицею Закарпаття, я би сказав. Можна і театр перенесли чогось, не знаю чого. Нашу переносили, так і не поняв. Щоб дійсно підтверджувалися ці слова. Та у нас і театр Майдан в Хусті. Щоб все було там. Щоб все було, ні? Так. Я казав, і коледж культури перенести, і музичне училище, все треба перенести в Хуст. Це буде майбутнім народ, все буде добре. Буду міністром культури, так і буде. О, які амбіції. Знову на правах реклами. Голосуйте. Дякуємо, дуже гарно, що завітали до нас. Що наостанок побажаєте або ще, можливо, проанонсуєте? Дуже хочу побажати всім закарпатцям, щоб не втрачали надію в завтрашній день, щоб більше посміхалися. Тому що коли наші люди на заробітки, всі жінки страждають, всім погано, але мужики працюють місяць, вертаються додому, вас чекають вдома. А хочу побажати, щоб гарно пройшов наш фестиваль. Хочу, щоб враження наших гостей з України, так ми то все завжди називаємо, наші українці були задоволені, щасливі, щоб хотіли приїжджати якомога більше в Закарпаття, як туристичну мітку України, найкращу. Тому люди, насолоджуйтеся життям, життя прекрасне.
Тому всім папа, любіть один одного, шануйте і народжуйте багато дітей. Ще не папа, бо ще одне прощання. Я насправді дуже люблю бувати в Закарпатті, і мені дуже приємно, що сьогодні маю змогу поділитися тим, що є на серці. І через те просто хочу побажати всім закарпатцям, щоб ви лишались такими, як ви є. Бо у вас тут по-справжньому певний такий дух, з яким хочеться повертатися і знову-знову його відчувати. Просто будьте собою, просто насолоджуйтесь життям. Живіть на благо нашої держави, на благо всіх людей, що до вас завітають. Та що кумістройся у жирі. Дуже гарно дякуємо за те, що звітали до нас. Глядачам анонсуємо обов'язково фестиваль на цих вихідних. Якщо не маєте планів, обов'язково туди завітайте. А ми з Світланкою йдемо на невеличку перерву і так, за декілька хвилин з новими гостями чекаємо на вас.